Із рук в руки – теплий і душевний проєкт закарпатських волонтерів об'єднав людей з різних куточків України. Вже навчилися пекти кіфлики, соленики, рибний пиріг, а напередодні Різдва – традиційні медові пряники для захисників. Замішували тісто, випікали отакі оце добрі смачні пряники по дуже-дуже такому гарному рецепту, а тепер ми їх прикрашаємо, ми сюди свою, то, що ми прикрашаємо, всю любов вкладаємо, тому що я перший раз оце роблю, і ми хочемо їх передати воїнам, які захищають нашу Україну, щоб вони відчули якусь радість, щоб вони відчули свята, арт-терапію, тому що ця арт-терапія – це для мене лічно, як якийсь бальзам на душу, якась пігулка, як заспокійлива. Я приїхала сюди по великому нещастю, тому що мого чоловіка було в прошлому році в травні поранено. Тоді було в нас Дніпро госпіталь Мечникова, і нас сюди евакуювали долікуватися чоловіка. І з прошлого року, з травня місяця, ми тут уже. Ми живемо в цьому прекрасному місті. Ми дуже-дуже вдячні цим людям. Справа в тому, що зараз про Херсон знає весь світ. Херсон – це символ стійкості, непереможності. І на сьогодні ми змушені були покинути свої рідні домівки. Ворог і хату нашу зруйнував. Тому нас приютив Ужгород, і ми дякуємо йому за це. Нехай оці мої смаколики принесуть щастя, радість, добробут не тільки нашій країні, всім воїнам, всім нашим захисникам, всьому нашому українському народові. Нехай буде у нас завжди ось так святково, радісно, і ми обов'язково цього дочекаємося. Запросили провести майстер-клас із випікання медових пряників професійну кондитерку. Про рецепт ми можемо сказати лише деякі деталі. Це дрібка любові, які ми сьогодні приклали, інгредієнти всіх однакові, але це авторський рецепт, бо я його не розголошую. Щоб ми оформили дане свято, в нас пішло десь 20 яєць, так, і більше кілограма борошна, так як ми це готували щедро. Цукор і мед. Кілограма два пряники точно спекли, розписали, і ці прянички наповнені душевним теплом, любов'ю наших творців, так, сьогодні поїдуть радувати інших людей. Це вже шостий майстер-клас, який реалізують спільно волонтери на базі хабу благодійного фонду «Карітас». Запрошують на кожен із десяток учасників. Цю сесію ми проводимо в рамках проєкту «З рук в руки», який ми отримали від фундації князів-благодійників Острозьких. Наша організація його виграла, і ми проводимо його в Ужгороді із внутрішньопереміщеними особами, а також із місцевими жителями, які мають 56 плюс і мають бажання прийти щось створити спільно разом. Дві цілі перед нами було. Перше – це і залучити людей внутрішньопереміщених у роботу, і познайомити з місцевими жителями, інтегрувати ще іншими словами. А друге – це передати наші вироби тим, хто цього потребує, поділитися трошки з ними. Різдвяні медові пряники, як і попередню випічку, передадуть захисникам на фронт, а також у шпиталі. Не оминуть увагою і людей, якими опікуються благодійники, і які потребують підтримки на Закарпатті.